добрий вечір усім Виноградію! Хочу вас чути! Іха! Пані і панове, я радий, дуже радий вітати всіх вас на першому міжнародному рок-фестивалі Виноградів Рок-фест 2019! Іха! Сьогоднішня подія. Круто. Що тобі саме більше сподобалося? Сам виступ. Сцена, звук. Ти виступала вже на таких великих сценах? Ну, на таких іще ні. А де ти ще виступала? Ну, в Болгарії, Греції, Празі. А який стиль музики тобі більше до вподоби? Спокійний. Спокійний, так. Да. Класика, так? Да? Да. Як вам сьогоднішня подія? Чудово. Ведучий – це щось. Взагалі дуже крутий чувак. Так. Загалом на Закарпатті багато фестивалів, але більшість гастрономічні. Це леквар, бринза, ще якісь. А музичних фестивалів останнім часом дійсно стало менше. Чи потрібно це нарощувати і взагалі чи є кому виступати? Так. Не дуже цікавлюся, чи є кому виступати виконавцями, тому що дитина займається більше класичною музикою. Тому я не дуже в курсі, але раніше частіше проводилися рок-фестивалі в Кості, в Тячівському районі, Солотині. Сама ходила під Улятинський міст колись, там було дуже круто і заскучала. Дійсно, бо вже дуже давно не проводилося. І справді треба, однозначно. Ваша? Група називається Оригінал. Оригінал, так. Так. Чому вибрали таку назву? Таку назву ми вибрали чому? Тому що які пісні ми беремо за основу для обробки, ми стараємося зробити в оригіналі. Відклонення було чим менше від оригінальних звичайних, так що оригінал, да, щоб відклонення було чим більше. Як вам сьогоднішня подія? Подія? Ну, дуже красива, хороша подія, тому що таке не робилося ніколи у Виноградові. Це перший раз таке організувалося. Благодаря Роберту Пал, який все зробив на вищому рівні. Дай Бог, щоб то продовжалося і в дальнішому. Як вам сьогоднішній фестиваль? В общем, я доволен. Що вам сподобалося? Звук, сцена, технічний райдер? Ну, все в місті. Маленький
нюанси є, звісно, як усе. Так що, в общем, нормально. Що ви скажете про сьогоднішній день? Ну, перш за все, вдячний організаторам, що ми маємо можливість таку і показати і молодому поколінню, що ще є порох в перехівницях, і хай для них то буде прикладом в майбутньому, щоб вони займалися музикою. Таке питання. На Закарпатті багато фестивалів, але більшість із них тепер то бринза, чи там ще якесь вино. А от музичних, от, як ви думаєте, чи треба розвивати музичні фестивалі? Справа в тому, що сьогодні, вчора розпочалося і кінчається 4 августа у Беровій подобі цього фестиваль. Пісні, єврейські пісні, значить фестиваль єврейської музики. Таке совпадіння, то, звісно, впливає на посвящаємось. Але я думаю, хто любить рок, heavy metal і так далі, вони будуть тут. Якщо не сьогодні, завтра. Якщо не завтра, то після завтра. То залежить, який гурт буде виступати. Дуже багато є з Угорщини, около 14 груп, які будуть виступати на цій же сцені. У стилі heavy metal, рок і... Ну, ми, так як коренні жителі Виноградова, ми виступили першими. Складний, неповний склад. Тому що один із захворів резко, так що ми мусили отак без нього вийти на сцену. І думаю, що прозвучало все хорошо. Виноградні рок-фест! Як вам сьогоднішня подія? Nagyon jó a hangulat, a szép a táj, a hangosítás baromi jó volt, meg a hangulat is, mind a zenekar, mind a közönség részéről, úgyhogy nagyon pozitív élmény volt az egész koncert és az egész fesztivál. На Закарпатті багато фестивалів, але вони не музичні. Як ви думаєте, чи приживуться тут музичні фестивалі? Szerintem mindenképpen. Amit ma itt tapasztaltunk, ezt a pozitivitást, ezt a pozitív reakciót, amit kaptunk a közönségtől, szerintem erre abszolút nyitottak, és van rá lehetőség. Igen. És hogy az emberek nyilvánvalóan szeretik az élőzenét, és hogyha a környéken nincsen zenei fesztivál, akkor szerintem minden esély megvan arra, hogy ez egy nagyon sikeres fesztivál sorozat legyen a jövőben. És igazából stílus függetlenül, tehát akár... Hát. Ja, мігіщо почули фест. Технічні умови, звук, сцена, музичний райдер. Супер, супер, абсолют супер volt. És amikor valami esetleg nem sikerült, azt annyira gyorsan meg lehetett oldani, hogy igazából én nem is tapasztaltam még ennyire profi technikusokat, hogy azonnal meg tudtuk oldani. Ez szuper, ez igen, szuper. Mindenképp ki kell emelni a személyzetnek a profizmusát, meg egyébként a segítőkészségét, kedvességét. Tehát szuper. Nagyon jó volt, hogy kényelmesen be tudtunk állni, és tényleg így a lehető legjobb minőségi koncertet tudtuk adni, és ezt lehetővé tették. Tehát nagyon jól éreztük magunkat színpadon is, színpadon kívül is. Úgyhogy ezúton is köszönjük a meghívást. És mindent. Igen.
Усі великі групи починають із того, що виступають на сценах ввечері, але в день вони десь працюють. Ким є ви є у звичайному житті? Hát én IT-szektorban dolgozom egy bankban. Én egészségügyi marketinggel foglalkozom. Kifejezetten egészségügyi, igen, klinikákon. Én nyári munkákat szervezek Amerikába egyetemistáknak. Én is egy bankban dolgozok, igazából pénzügyi kontroller vagyok, pénzügy finance. Én technikai dokumentációkat írok hálózati rendszerekről. Én IT rendszergazda vagyok. És наступне питання. Як довго ви цим збираєтеся займатися? Саме музикою. Igen. Tehát mindenképpen mindannyian úgy érezzük, hogy a zene az egy állandó a mi életünkben, és nem, ez nem, nem akarunk erről lemondani, igen. Szóval ez nem egy hobbi, ez egy létállapot. Ez egy belső hivatás, akár megfizetik, akár nem, és szerintem ezzel nem vagyok egyedül a zenekarban. Igen, abszolút. Igen. Tehát nekünk igazából ugyanakkor a örömet jelent, hogyha 5 ember hallgat minket, vagy hogyha 500 vagy 5000. Nekünk ugyanannyira jó érzés a szintet. Köszönjük, Kárpátalja! Nagyszülős Rockfest! Már másodjára vagyunk itt, ugye tavaly a Tomi révén, mert ugye ő a tőzsgyökeres nagyszőlősi, rajta keresztül jutottunk el ide erre a fesztiválra, és tavaly is nagy meglepetés volt számunkra a fogadtatás, mert nagyon szívélyes fogadtatásban részesültek, és az idén sem volt másképp, úgyhogy nagyon elégedettek vagyok. A hangosítás, a stáb nagyon szuper volt, úgyhogy köszönjük szépen! Igazából nem tudok nagyon újat mondani, csatlakozom, tehát az, hogy ennyire szeretnek itt bennünket, ezért szerintem bármikor visszajövünk szívesen. Nagyon tetszik. Jó, és egyre jobban fejlődik a rendezvény. Ugye a pytanie dalsze. На Закарпатті багато фестивалів, але мало з них музичних, взагалі дуже мало тепер. Як ви думаєте, чи потрібні музичні фестивалі тут? Hát, hogyha már nekem kell erre válaszolni, én azt gondolom, hogy Magyarországon is az elmúlt évtizedekben szép lassan felfejlődtek ezek a fesztiválok, és igazából, hogyha a közönségnek lesz rá igény, és a szervezés megmarad ezekben a kezekben, akkor én azt gondolom, hogy ezen a környéken ez működni fog. Hát az idei évben nagyon sokat fejlődött a színpad, a hangosítás, a körülmények sokkal jobbak, mint az elmúlt években, évben voltak. Úgyhogy fantasztikus volt, mindent tökéletesen hallottunk. Úgyhogy ezen a területen nagyon-nagyon-nagyon sokat fejlődött az egész fesztivál. És csak így tovább. Nagyszörös Rockfest! Dziękujemy za Karpacie, dziękujemy Winogradzi w Rockfest! Let's go!
супер, дуже класно. Що сподобалося? Нам подобаються гурти, які прийшли. Вони дійсно звучать на рівні і приємно працювати з такими колегами на сцені. Як вам прийом у Виноградові? Супер, на всі 150%. На Закарпатті багато фестивалів, але вони про Леклар, Принцу і так далі. Як вам ідея, що було розвивати музичний напрямок фестивалю? Це супер, це вже давно потрібно, тому що не вистачає реально цього нам. А сцена, звук, прийом організаторів? Бомба, я вам скажу, все на рівні, все на сучасному рівні. Прийом, харчування, всі побутові, як то кажуть, побут на рівні. Супер, ми задоволені. І на сцені звук класний. Ми на саундчекові, коли чекалися, просто кайф. Реально, все на рівні. Отак треба продовжити і покращувати, і розкручувати, тому що, да, звісно. Що хочете сказати, там, виноградівцям, закарпатцям, всіх, хто буде вас там бачити? Вони приходили, слухали більше рок-музику, тому що зараз розвив всякої попси. Треба привикати до якісної музики просто і підтримувати музикантів тим, що вони приходять, дають якусь енергетику. Відповідь ми постараємось їм теж дати. Якусь розвагу. І всіх запрошуємо на цей чудесний фестиваль, щоб кожного року все більше і більше, щоб ділилися з друзями, знайомими і всіх запрошували і приходили на ці класні фестивалі. Виноградов Рок-Фест, the best! Yeah!